Звичайна сільська школа подарувала нашому краю призерів не лише всеукраїнських олімпіад, а навіть міжнародних. Урочистий захід у Сокирницькій школі присвятили переможниці всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови Фанті Віталії та фречці Валентину, 16-річному юнаку, який винайшов спосіб, як з опалого листя виробляти папір. Нам треба навчитися цінувати те, що ми маємо, тому що ми маємо нереально великий ресурс і використати його. Тому ця олімпіада, це перш за все, це не тільки моя заслуга, це заслуга всіх учителів, які мене налаштовували. Вони мене удосконалювали, вказували мені шлях, по якому я маю йти. Десятикласниця Віталія Фанта приділяє французькій мові чимало часу. Завдячує за отримані знання школі та каже, що вчити іноземні мови повинен кожен. Я скажу чесно, що в нашому світі, в нашому сучасному світі це дуже важливо. І це не важливо, це не тільки як французьку розмовляти, треба розмовляти всіма мовами. Тому що де ми йдемо в будь-яку країну, якщо ми не можемо запитати, ми не можемо щось сказати, то мені здається, що ми не такі успішні люди в цьому житті, тому я переконана, що треба вчити. Наставники переможців олімпіад пишаються своїми вихованцями і пригадують, коли помітили потенціал учнів. Пам'ятаю його у 5 класі, оченята горять, урок природознавства, і він мені розказує про те, що він спостерігає зоряне небо вдома в телескоп. І з цього першого моменту я зрозуміла нашого спілкування, що це такий учень, з яким потрібно працювати особливо. І, як бачите, не помилилася. Голова відділу освіти наголосив, цей рік особливий для Хустського району. Адже стількох призерів всеукраїнських та міжнародних олімпіад тут не було більше, ніж 15 років. У нас не було ще такого, з такої ситуації, щоб 5 учасників приймали участь в всеукраїнській олімпіаді, у олімпіадах, і з них 3 зайняли призові місця, і з цих трьох 2 – це учні вашої школи. Я радий за вас. Наголосили на урочистій лінійці, що праця вчителя дуже важка. І що педагоги в цій школі вміють розгледіти талант дітей та розкрити увесь їхній потенціал. Це великий потенціал, великий ресурс вчителів, які мають можливість розвивати безпосередньо ті здібності у дітей, які безпосередньо є у присутніх тут учнів. Підсумовуючи урочистий захід, наголосили, що Закарпаття має безліч талановитих та обдарованих людей. І вони мають прославляти нашу країну на світовому рівні. Проте ніколи не забувати про батьківщину. Не хотіло бися, щоб самих найкращих Україна втрачала, і щоб ці самі найкращі покидали її в пошуках кращого життя за кордоном. Тому, Валентин, до Америки треба дійти, але обов'язково повернутися до нас на Україну.